Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні в нас 10 серпня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати 4 сорти персика, які дозрівають на даний час. Хто не знає деякі сорти, давайте я вас з ними познайомлю. Дивіться, ось перед нами, це в нас іспанська селекція. Це дуже солодка серія персиків під назвою Extreme. Цей сорт називається Extreme Sweet. Він є середньопізнього терміну достигання або середнього терміну достигання. Все залежить від регіону, де він вирощується, і так само від погодних умов, які були в цьому році. Цей сорт є дуже солодкий, плоди дуже крупні. Вага була, ось у цього плода, я знімав відео, 380 грамів. Маса загальна плодів іде десь 260-300 грамів. Дуже непогано. Ось перед нами інжирний сорт персика. Чесно кажучи, я не знаю, що це за селекція, не пам'ятаю. Це іде сорт під назвою Соло. Дуже солодкий, просто капець. Дуже приємний присмак у нього. Вага у цього сорту була в цьому році приблизно 150-170 до 200 грамів. Окремі плоди були. Я вважаю, це дуже непоганий показник. Цей сорт дуже врожайний. Оцей Соло. Він просто обліплене дерево ціле. Сорт Extreme Sweet. Це сигнальне плодоношення в мене в цьому році було. Ще нічого не можу сказати, як він себе буде показувати в слідуючі роки. Треба наблюдати, дивитися. Так, ось у нас перед нами персик американської селекції. Це в нас сорт Envoy. Він є морозостійкий, він гарно переносить возвратні приморозки весняні. Сорт теж крупний. Оце в цьому році основна маса плодів була приблизно 200-250 грамів. Я вважаю, це дуже непогано. Цей сорт має солодкий смак з невеличкою кислинкою. Ну, ми зараз все продегустуємо, попробуємо і так же само промірюємо цукор. Так, і ось ще один сорт з білою м'якоттю. Це в нас сорт американської селекції, теж середнього або середньопізнього терміну достигання. Все залежить від регіону і так само від умов вирощування. Це в нас дуже смачний, солодкий сорт персика під назвою Фіделія. Його всі полюбляють, просто за його смак, за його вигляд, за його товарність і так само врожайність. Вирощую я його вже не один рік, дуже він мені подобається. Так, давайте побачимо поближче. Ось яка м'якуш у Фіделі, вона така біла. Давайте побачимо по соку. Соку, бачите, дуже багато натискаєш, і воно тече рікою. Дивимось, що в нас по цукру. По цукру показує 11. Щось маловато. Можливо, трохи зеленуватий взяв. Не знаю, бо оце знімав відео, було вроді більше. Так, але у нього зовсім нема кислинки. Так, по соку натискаю. Соку багато, тепер пробуємо на смак. Дуже приємний, соковитий, ванільно-персиковий аромат. Дуже багато цукру, кислинка зовсім відсутня. Смакота ще та. Це треба пробувати, бо так дуже описати сам смак, ну, практично неможливо. Це так. Загальні такі характеристики, там, солодкість, на що він схожий, а так оцей весь, усю гаму смаку описати, ну, неможливо просто. Сорт треба мати по-любому. Вага цього сорту в мене в цьому році була 250-200 грамів. Вважаю, що теж дуже непогано. Так, давайте побачимо по Envoy. От Envoy знімав був цукор 11. А ну, зараз побачимо, що тут по соку нам покаже. Так, соковитий. А ну, глянемо, що тут показує по шкалі. 10. Ну, аж тільки що знімав, було 11. Що? Я ще побачив, що цукру маловато. А чого Фіделія тільки що показала
тільки що показала такий малий цукор, не знаю. Так, пробуємо на смак. Персик солодкий з гармонованою такою кислинкою. Оце, хто полюбляє дуже ароматні, чисто персиковий такий смак, щоб був, оце обирайте Envoy. Бо у цих трьох сортів нема от цього персикового присмаку. Він є, але настільки маленький, там більше присмак якийсь іде такий медовий, трохи ванільний такий, трохи персиковий. Тобто там багато різних тонів, але вони такі приглушені. Там більше виразний такий солодкий смак. А ось оцей сорт Envoy, він з кислинкою іде, з малесенькою, і у нього дуже виразний цей настоящий персиковий присмак. Оце хто хоче такий смак, оце обирайте його. Так, тепер давайте побачимо соло. Ось отака м'якуш у нього. Кістка, в принципі, відділяється. Давайте промірюємо цукор. Побачимо, що у нас по соку. Соку бачимо. Тече багато. Соковитий сорт. Так, ану. Так, 14 показує. Так, ану, пробуємо на смак його. Блін, ну це просто обалдеть. Вони всі різні по смаку і всі дуже класні. Оце дуже солодкий, соковитий, м'якуш така, як масло тає у роті. Присмак ванілі, блін, що ще, от не знаю. Блін, ну, от він навіть на персиковий дуже не схожий. От якийсь медово-квітковий, ванільний присмак. Дуже солодкий, медовий, не знаю. Ну, персика практично нема зовсім. Якщо закритими глазами оце кому дать, то дуже не скажеш, що це персик. Смак класний. Усіх у цих трьох сортів просто, просто клас. Так, давайте побачимо. А ну, кишай сюди. Побачимо, бо вже і засох на сонці. Сорт персику іспанської селекції Extreme Sweet. А ну, що по соку? Так, соковитий, такий твердий, м'якуш тверда у нього. Навіть коли він дозріє, він такий твердуватий. Це хто полюбляє такі персики, як яблуко. Так, ану, дивимось по цукру, що це солодка серія. Так, де в нас тут? Ага, теж 14. Теж 14. Пробуємо на смак тепер його. Угу. Так, м'якуш така хрустка, соковита, дуже солодка, кислинки зовсім нема, ніякої. Є приємний присмак, теж квітковий, трохи медовий, дуже солодкий. Персик, ну, трохи відчувається персиковий якийсь присмак, трохи-трохи, зовсім трохи. Саме більше на персик це ось у Envoy. Ото персиковий такий, явно персиковий присмак. А у тих сортів він приглушений, але там цукру просто перебор. Отак їж, руки залипаються. Капець, дуже солодко, як будто ложку меду влупив. Коротше, отак. Кому відео сподобалось, звичайно, підтримуйте лайкосиком, підписуйтесь також на канал, я вам буду дуже вдячний. А так, всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.